дивитися «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня, і сьогодні такий святковий день. Сьогодні Україна відзначає День Соборності. Він не є вихідним днем, але все ж таки у календарі, ми історичному календарі, ми його, звичайно, що пам'ятаємо. 102 роки тому було проголошено акт злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. Це був серйозний історичний крок, насправді. На ті часи це був дуже серйозний історичний крок. Чи змінилося щось зараз? Що ми маємо на сьогодні? Я думаю, що багато хто пов'язує ще із таким ланцюгом єдності цей день, День Соборності, але, на жаль, у цьому році карантин і пандемія внесли свої корективи, і ми все ж таки мали ланцюг єдності, але в такому режимі онлайн. Ну, то це деталі, мабуть, а що стосовно історичних таких нюансів цього дня, що до чого привів цей день взагалі, що змінилося за ці 102 роки, будемо намагатися зрозуміти, завдяки нашому гостю. Це професор кафедри історії ОНУ імені Мечнікова Тарас Гончарук. Я вітаю вас, Тарасе. Вітаю вас також. Я вітаю вас із Днем Соборності. Я знаю, що ви цією темою теж займаєтеся. Ну, це не зовсім справа в тому, що кажете, що мій період трішки інший, але знаєте, як будь-які історики читаються не спеціальним факультетом. Ну і загалом на сьогодні просто учні в школах, які просто добре навчаються, готуються до ЗНО. Ми вже неодноразово про це казали. Вони вивчають там протягом 5-6 років фактично історію України. Вони знають про цей день достатньо багато. Ну, на жаль, не так багато знає вже старше покоління, бо в тому числі, мені здається, це і проблема наших ЗМІ показувати це цікаво, яскраво, як це, знаєте, ви той самий канал Discovery, ми знаємо, і так далі. Це можна було б, це насправді надзвичайно цікава історія. Навіть не наша давня історія, мені здається, давня історія набагато цікавіше, як завжди цікавіше. І можна згадати, що десь саме в ці дні, в 1648 році Богдан Хмельницький підняв повстання на Запорозькій Січі, якось воно так співпадає. І його потім вимоги 49-го року, що коли до нього приїхав фактично українець, але магнат Адам Кісіль від, власне, Речі Посполитої з ним домовлятися після його переможного того самого 1648 року, він казав, що весь народ руський, на той час це український народ, весь народ руський про Львів і Краків, весь, йому потрібно було повністю державність вся, і чому постійно з Річчю Посполитою були це от тоді постійні ці війни, бо він вимагав собі всієї, він знав чудово, де закінчується український народ, який на той час, називався народ руський, так, на відміну там московитів, кого ще. І він вимагав до кінця. Потім гетьман Іван Виговський в договорі з відомим Корсинському договорі з Швецією, теж Швеція казала, що вона згодна, що і Галичина, тобто та саме руське воєводство, до речі, в складі Речі Посполитої має бути в складі козацької держави. І аж до гетьмана Петра Дорофійовича Дерешенка, який зрікся в 1676 році, який також вимагав собі і західноукраїнські землі. Але 20 століття, воно теж надзвичайно цікаво. Можемо згадати, що сам цей день, він виник, звичайно, не випадково. Вніше. Саме 22 січня. Да, саме 22 січня, от саме День Звідки Соборності. Звідки ця дата взагалі, дата? Нагадаємо. Якщо ми знаємо для 20-21 століття, саме для цих двох століть, бо закінчується на нуль, різниця між старим і новим стилем, між григоріанським і юліанським календарем. Ми знаємо, що старий новий рік, коли 13-го. 13 днів. Так. Для 19-го, до речі, століття було 12-те, і до того ще. Але це, якщо відняти 13, це 9 січня, це кривава неділя. Це 905 році, це відомий початок першої російської революції. Це розстріл демонстрації в Петербурзі. І ця, чи та сама так звана, навіть я пригадую, що в радянські роки в російській версії називали не руська, а російська. Чому? Вони визнавали, що ця революція була не лише для російського народу, але для всіх народів Російської імперії. Внаслідок цієї революції 905-7 років українці отримали нарешті собі право маніфестом 17 жовтня, який проголошував свободу слова. До речі, це теж важливо і для будь-яких журналістів. Автором цього маніфесту, підписав його Микола II, був наш
ну як не одесит, але випускник нашого університету Сергій Вітте, Сергій Юлійович, відомий ліберал і до речі, прихильник свободи українського слова. І ця революція дала можливість і українцям створювати організації, просвіти. Найбільше на Дніпрянській Україні була Одеська просвіта. Угу. Потужна організація, з якої потім вийшла ціла плеяда українських міністрів. Це можна згадати і Сергія Шелухіна, міністра, ну, насправді, одного найвидатнішого на той час українського правника. Це прем'єр-міністр Володимир Чехівський. Це Іван Липа, міністр співвідувань, а потім міністр охорони здоров'я. Це один з творців Центральної ради Іван Митрофанович Луценко. Але, тобто, і коли в 1917 році Центральна рада приймала свій третій універсал, яким вона проголошувала створення Української Народної Республіки. Угу. Ось бачите, от Народна Республіка от пішло звідси, хоча це масло масляне, бо, пробачте, Республіка, це і так влада народу. Зрозуміло, да, що народна. Да, народна. Вони проголосили, що вони бажають в 1918 році саме на 9 січня скликати український парламент. Ну, всеукраїнський установчий збор. Але на той час, коли це трапилося, вже була реальна війна з більшовицькою Росією. Вже в Харкові було створено своє більшовицьке УНР. Ну, таке, знаєте, квазіутворення. І тоді саме 9 січня там було проголошено, що в цей день мали бути скликані установчі збори, але в цей день ми проголошуємо четвертий універсал. Це, тобто, сьогодні річниця. Річниця проголошення незалежності України. Тобто дата зовсім не випадкова. 103-я річниця. І початок тої самої революції в Російській імперії 1905 року, і четвертий універсал саме в той день, не випадково, бо в цей час мали бути скликані установчі збори. І, до речі, тоді Україна 9 січня 1918 року, вона проголосила незалежність набагато раніше, ніж Польща. Що подивимося на той час Польщу. Польща в цей час. От Україна в двох шматках – в Австро-Угорщині і в Російській імперії. Польща в трьох шматках, пробачте, розділена держава між Германською імперією, це було спочатку Прусія, а потім Германська, між Російською імперією, на той час Варшава вже була окупована німцями, але і між Австро-Угорщиною. І Польща пізніше оголосила свою незалежність, і вона теж склалася з шматків фактично, так? Але, бачите, пішла далі, ніж ми. Насправді, і раніше, ніж ми, дійшла до того рівня, до якого хотілося б бути нам. Якщо ми будемо згадувати все це, розумієте, в 18-му році, вона аж в 18-му році оголосила свою незалежність, вже восени, але в 39-му році вона була окупована Гітлером. І вона припинилася, але потім вона відродилася. Складала свої іспити. Прибалтика, яка теж пізніше, ніж ми переважно, окрім Литви, оголосила свою незалежність. В 40-му році була окупована Радянським Союзом. Закавказькі республіки, і Азербайджан, і Вірменія, і Грузія, вони оголосили пізніше, ніж Україна в 18-му році свою незалежність. Пізніше також були окуповані. Це, знаєте, так мовити, воно все одно. Тобто, якщо народ заявляє про своє бажання бути незалежним, соборним, єдним, воно потім все одно дається в знаки. І радянському керівництву довелося створювати радянські республіки. Бо це не можна було ігнорувати, потрібно було якось показати світу, що вирішується нібито національне питання. Дається в знаки, я тут з вами згодна, але якщо стосовно навіть порівнювати із Польщею, порівнювати з Прибалтикою, то ми набагато відстали від них, погодьтеся. Сказати про те, що ми незалежні, сказати про те, що ми готові, це одна справа, так? Це справа теоретична. Якщо говорити, що за теорією хотілося б, щоб ще воно підкріплялося і практикою, з практикою поки що є деякі можемо проблеми. Сказати все-таки, тобто ніде правда діти, але тут якось так себе. Нам навелося багато, якщо взяти історичну і на сьогодні, і історично в 19 світі таку ретроспективу, нам довелося набагато більше боротися за цю незалежність. Бо так само, що ми зараз відзначаємо, День Соборності, що, 19-й рік, на першу річницю незалежності України,
на Софіївському майдані зібралася урочиста. Там, до речі, був і відомий одеський діяч, прем'єр-міністр на той час директорії ОНР Володимир Чехівський, який до того працював майже 10 років по навчальних закладах Одеси. Викладав, він соціал-демократ, але він викладав і закон Божий, бо він закінчив Київську духовну академію. Він був віруючою людиною, бо соціал-демократи не всі були атеїстами. Він працював в Маріїнській гімназії тривалий час. Так, там немає дошки меморіальної. Але коли це все було, вже на ЗУНР наступала от та сама Польща. Щойно створена, витворена, відроджена польська держава, якій активно допомагала Антанта. ЗУНР чи УНР, пробачте, не допомагали на той час практично ніхто. Окрім обіцянок, нічого не було. В цей час, до речі, от Чудаєвна виставив таку публікацію з тодішньої одеської преси. Теж цікаво, що в цей час з перервами діяла в Одесі чудова одеська преса. От ті дві газети російськомовні були україномовні чудові. «Вільне життя», «Рідний курій», інше. Але одеські, російськомовні газети, «Одеський лісток», «Одеські новості» – ліберальні, чесні. І от, наприклад, коли була соборність, передивиться. Воссоєднення України, тобто воссоєднення. Слово таке, воз'єднання. А до того вони писали, як туди французи пригнали танки, І, каже, і заява французького, ну, окупаційного в цей час, фактично, тут командування, що, просить УНР, а ми не збираємося, а вони навіть не просили ще офіційно. УНР хоче танки, не буде вам танків. Потім ці танки, наскільки знаю, були захоплені більшовиками. І борець за свободу товариш Ленін, борець за свободу товариш Троцький. Оце от були, от, а УНР вони танки пожаліли. Хоча танки були тут, тобто, в Одесі. Справа все ж таки в тому, що допомоги було мало. Допомоги було, по-перше, дуже мало. М'яко кажучи, навіть визнання офіційного практично не було. На Поталу віддавали Західну Україну полякам, а на Дніпрянську Україну дінікінцям, які виявилися просто неспроможні її. Тобто там чимало. І тому звинувачувати українців в цьому я б не став. Керівництво, можливо, українське було слабеньке. Не українців, а справа в тому, що можна звинувачувати тих, хто біля керма, так мовити, кермо. Це правильно, це, і в міжвоєнний період звичайно, багато українських патріотів, так. Те, що кажуть націоналістів, як Дмитро Донцов, націоналіст – це патріот, все-таки це не націст ні в якому разі, чи не фашист. Він вважав, що народ абсолютно звичайний, працьовитий, коли треба захистити свою землю. І в цей час, до речі, в ті часи, пригадуйте, атаманщини, вони свій хутір захищали, як могли, до кінця, між всіма. Дуже витриманий, дуже готовий справді звичайно працювати. Але дуже проблема – це брак нормальної, відповідальної еліти. І в нас, я навіть нашу еліту досить часто міг би називати в лапках еліта, бо це називати її елітою просто неможливо. Там відповідальність величезна має бути за свої вчинки. Я вам скажу більше, жаль, ця проблема залишилася. Ну так і вона, це одвічна, роки, це одвічна, ми, це так, одвічна цю проблема. Ми саме нестача, як ви кажете, еліти, так, я навіть би не називала це елітою, справді. Насправді це, насправді так хотілося, якщо ми візьмемо ті роки, там своєрідна була еліта, вона була еліта, яка це були інтелігенти, які дорвалися до влади, які насправді хотіли як краще, які вважали, що народ сам має щось, ну пробачте, якщо ви при владі, маєте вирішувати ви, а не запитувати у народа. Вони були ще надто юні, про цьому теж казали по іншому каналу, надто юні вони були в 17-му році, які дірвалися, це не вистачало досвіду, мабуть, світі. Окрім того, він до революції, вони бігали від поліції, вони боролися за права народу, в них досвіду було ніякого. Але все-таки, можливо, совісті було більше, але ж можливості ні. Можливості потім 18-й рік чимало людей, кажуть, був шанс, от гетьманат Павла Скоропадського. Коли прийшли нібито, як прийшли ніби фахівці, але їх вони прийшли на, як значною мірою, звичайно, завдяки німецьким австро-угорським багнетам. І коли Німеччина, Австро-Угорщина програли війну, вони просто, вони і не дали Скоропадському створити державу, а потім вони пішли і залишили його просто ні з чим. Перед знов-таки цими своїми, тобто, от теж оця міжосібна боротьба, от, якщо, до речі, теж порівнювати з УНР, УНР, чи, давайте ми вже трішки далі, да, 19-й рік, ця соборність. З УНР там особливої боротьби не було, все-таки галичани, вони достатньо згуртовані. В них був Євген Петрушевич президент, це був президент, вони його
поважали, і там, можливо, до еліти було вони, більше... Вони, до речі, за ментальністю трошки інші. Навіть, вони колективісти. До речі, них інші напрямки. Вони колективісти, і тут... Але, знов-таки, за мовою, кажу, пробачте, всі світові лінгвісти визначають мова одна, вся культура одна. Але, оскільки їм довелося тривалий час жити в достатньо складних умовах, де фактично вони були масою робітників, яких не пускали в вищі щаблі влади, то насправді вони згуртовані. Але от теж цікаво, зверніть увагу, я теж сказав, 1919 рік, соборність. До того 18-й рік були галичани, стояли в Одесі. Степан Шухевич, дядько Роману Шухевичу, що він згадував? Як місцеві одесити, їм цікавилися січові стрільці. Це січові стрільці, які на боці Австро-Угорщини воювали проти Росії. Українцям вже довелося з 14-го до 17-го року воювати один проти одного. Ті у складі Австро-Угорської армії, західні українці, галичани, закарпатці, буковинці, інші надніпрянці у складі російської армії. А ненависті не було. Ненависті не було. І мені здається, от та зараз ненависть проти галичан – це суть та штучна річ. Згадувати, згадувати когось. І в радянські роки я не помічав ніколи. В Одесі розповідали анекдоти, дуже популярні були проти бандерів, про бандерівців, чим достатньо. А в Галичині я здивувався, в Одесі ти ще ні, про одеський привоз. Тобто, загалом не було. Це суто на той час здивувало. 17-й рік, вони ж мали ненавидіти. Це із серії проблем мовних, мені здається. Так. Насправді, мовної проблеми немає. На мій погляд, її не існує. Вона створена штучно. Так само і це. Проблема ненависті до галичан чи галичан до нас. Насправді, я думаю, що багатьох предків, багатьох одеситів, предки розмовляли українською. І в радянські роки ніякого презирства до української мови не було. Більш того, що вивчати так будь-яку мову можна вивчати все своє життя. Ми ніколи не можемо до кінця вивчити якусь мову. Все одно буде слова, які ми не знаємо. І це дуже добре знати ще мову славянську, чудову, живу. І цей. Але от ненависть... Ну, це штучно створена проблема. Ми вже не раз говорили про те, що створена вона для того, щоб просто не звертати увагу на ті справді проблеми, які зараз є. Для того, щоб відвернути увагу від найважливішого. Тому що мовне питання – це, знаєте, десь, якщо там дивитися на якому місці, то я навіть не знаю, на якому місці. Якщо б ми переходили всі на англійську мову, знаєте, якщо б на англійську мову, або як там в Молдові румунська мова, але пробачте, всі, теж проблема, так? Чому, що навчав, в радянських школах навіть вивчали, телебачення всі чудово розуміють. Чому проблема? Насправді це проблема, що роз'єднує, але ми маємо постійно об'єднувати своє суспільство. От і соборність – це дуже важливе явище, так що філософською соборність – це не просто єдність, це об'єднання компонентів, які відчувають відповідальність один за одного, які підтримують один одного. Українці, якщо можливо не брати Донецьку, Галичину, як не дивно, це як об'єднує, де колективісти. Всі інші українці – індивідуалісти. Вони зберуться, і кожен буде окремо мати точку зору. Два українця – три гетьмани. Але в цьому нічого страшного нема, кажуть і ті ж самі американці. Індивідуалізм вищої проби. І вони піднялися. Дуже багато. Я думаю, що оця соборність, ми трішки не то, що відмінні, він має різну точку зору, ми жили в різних, але ми підтримуємо ми один одного, тим більше, що... Нас об'єднує те, що ми хочемо одного, насправді. Так? Ми хочемо одного, а от та проблема, яка не змінилася, мені здається, за ці 102 роки, це те, про що ви говорили. Тоді не вистачало ось цієї еліти, не вистачало досвіду. А зараз у еліти чого не вистачає для того, щоб ми дійшли до якогось певного рівня? Я не знаю. Окрім досвіду, якого теж там чи скучу. Там ніби те вже вистачає. Я не хочу це постійно повторюватися. Я не хочу це політизувати, але все ж таки. В Україні була еліта більш-менш. От подивитися Запорожську Січ, знов-таки постійно до неї. Що таке еліта? Це коли обирають отамана, який повнота влади, але колосальна відповідальність. Якщо попередні... З нього і питають певним чином. Якщо попередній неправильний правитель не поніс відповідальності, наступний нічому не навчиться. І, на жаль, ті роки також. І зараз також, на жаль, цього немає. А народ, до речі, черговий раз і неодноразово показує чудові якості, яким міг би позаздрити будь-який народ світу.
Це такі, ми знаєте, ми ще, я задав Богдана Хмельницького, де на той час була така війна, насправді напівбуржуазна революція. Європа була не готова до цього, просто до скасування кріпацтва, поміщицького землевої, не була готова до того. Так само і неодноразово народ показує і той самий другий Майдан. Ну, який народ взимку буде йти під, пробачте, бронзбойти чи води? Хто піде так? Це ж йдуть не за матеріальні блага, за свободу. А от а керівники такі часто не дуже. Ну, кажуть, того народ заслуговує на тих правителів, яких заслуговує. Я не дуже тут з я думаю, що ми вже слугували. Тому що мені здається, що ми свої уроки вже відпрацювали, ні? Правильно, з приводу це каже історія вчителька життя, так, оце Геродот. Mm-hmm. Потім було таке, що історія вчить тому, що вона нічого не вчить. Mm-hmm. Але от відомий російський історик Ключевський казав, що історія – це, ну, там російською мовою не учительниця, а надзирательниця. Тобто вона карає за невивчені уроки. Mm-hmm. І вона буде карати доти, доки ви їх не вивчите і не вивчимо. Перездасте. А тут ще що важливо для того, щоб ці історії, ці уроки вивчити, потрібно все-таки ще, потрібно їх знати. От просто знати, а у нас, на жаль, народ не має чомусь історичної пам'яті глибокої, часто це кажу. Бо деякі країни в світу, вони знають своїх предків до 10-го коління. В нас цього нема. Так. Влада цьому не сприяє. Давайте просто, щоб знали, щоб люди знали, а потім вже вносять уроки. Щоб знали, і ще знаєте, як кажуть, що нас не вбиває, те робить сильнішим. Так, мабуть, правильно. Все теж для цього. Давайте, святом. Я вам дуже дякую, вас зі святом. Тарас Гончарук, професор кафедри історії Національного університету імені Мечникова, був сьогодні в нашій студії, ми говорили про те, що 102 роки назад в нас з'явився цей день, День Соборності України. Ну і останні роки з моменту, коли Україна стала незалежною, про цей день ми згадуємо. Для того, щоб його не просто згадувати, а пам'ятати, певно, що він існує для того, щоб ми просто пам'ятали свою історію, робили висновки і справді перескладали, мабуть, якісь іспити, так? Якісь, вивчали якісь уроки для того, щоб не робити надалі інших більш серйозних помилок. Дякую вам. Дякую. Залишайтеся на першому міському. Побачимося обов'язково.